Вінниці на перехресті вулиць Верхарна і Некрасова зіткнулися «Фіат» і «Чері». Обидва водії травмувалися. Оскільки ДТП сталося неподалік частини 3008, військові першими кинулися на допомогу. Двоє чергових медиків перевірили пульс та привели потерпілих до тями. Одного з водіїв із важкими травмами зафіксували в нерухоме положення, оглянули грудну клітину на наявність ушкоджень. Другому швидко обробили рану. По прибутті фельдшерів військові медики допомогли транспортувати потерпілих у карету швидкої. Наразі водії перебувають у лікарні. Згадати все. У 2014 році мешканці Донеччини, Луганщини та Криму опинилися в новій агресивній реальності, яка змінила їхнє життя на до і після. Захищаючи своїх дітей від війни та рятуючись від окупантів, люди тікали в різні куточки України. Попрощалися зі звичайним життям – квартира, робота, друзі, батьки. Аби нагадати про себе, переселенці України розгорнули мандрівну виставку «На зламі». Презентували її вінничанам ті, хто переїхав до нашого міста та на кілька місяців, а залишився на роки. Шість років пройшло. Як-то тяжело. На 14 стендах болючі історії про те, що пережили люди, втікаючи від війни. Раніше виставку вже побачили у Дніпрі, Кропивницькому, Житомирі та Черкасах. Хотіло би показати людям, що у нас є така, є такі питання, як внутрішньо переміщені особи, щоб це люди не забували, що є люди, які потерпають від війни, і їхнє становище в нашій державі із року в рік, ніяк не змінюється. Планували на 1 вересня та впоралися на півтора місяці раніше. На стадіоні біля 33-ї школи запахло спортивним духом. Як тільки-но відкрились ворота спортядра, його одразу ж заполонили містяни. Діти та дорослі, які проживають у мікрорайоні. Бігають, стрибають, присідають, ганяють м'яча та тестують все, на що з нетерпінням чекали. Тут нереально було займатися, тут було багато ужасних камінців і... Тут, ну, взагалі, тут не можна було. Тут можна було тільки спотикатись. А тепер тут за два місяці зробили такий класний стадіон. І тут можна вже і бігати, і на полосу препятствий можна піти. Тобто цей стадіон дуже класний. Бо в нас тут був такий кривий, тут ворота були, і просто була площадка і асфальт, і все, більше нічого не було. А тут зарослі просто були, зробили класно. А тепер теніс? Стадіон нормальний. Можна грати в волейбол, баскетбол. Теніс, кстати, тут ще можна грати. Футбольне поле зі штучним покриттям, трибуни для глядачів, бігова доріжка, майданчики для стрибків у довжину, для гри у баскетбол та волейбол, гімнастичний майданчик та встановлені тренажери. А ще єдина у Вінниці смуга перешкод для військово-патріотичного виховання. Нині, без перебільшення, це один із кращих стадіонів міста. Для всіх мешканців мікрорайону це дуже важливо, так? Щоб і дорослі могли разом зі своїми дітьми тут позайматися, щоб це не було тільки для проведення там уроків фізкультури. От, щоб люди могли зранку зробити якусь пробіжку.